активний партнер програми – магазин «Ровер Плюс». Відпочиваємо активно і з плюсом. Доброго ранку, з вами тренер групових програм Лисаковська Ольга. І сьогодні ми з вами займемося пілатесом. Пілатес – унікальна система вправ, яка направлена на зміцнення та тонус м'язів, покращення постави, гнучкості, відчуття рівноваги та створення більш стрункої фігури. Отже, починаємо. Сидимо з рівною спиною, руки в сторони, глибокий вдох через ніс, скруглюємо спину, видох через рот, вдох, розкрили грудний відділ, і видох, скруглюємо спину. І ще вдох, видох, вдох, зводимо лопатки, видох, і ще один раз вдох, і видох. Добре. Розвертаємо здовж коврика, ставимо стопи паралельно, коліна паралельно, руки перед собою, плечі, лопатки опустіть вниз. Відхиляємось назад з прямою спиною, втягуємо живіт, підкручуємо таз, опускаємось на поясницю, лопатки на підлогу не ложимо. І ще видох. І вдох. Тримаємо відстань між підбородком і грудною кліткою, відстань кулака. І затримуємось в нижньому положенні. Втягніть живіт в себе, зробіть вдох і на видох правий локоть направляємо назад. Вирівнялись. Видох лівий. І вдох. Продовжуємо. Видох. Вдох. Видох. Продовжуємо живіт втягувати в себе. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. І ще один раз ліва рука. Добре. І повільно опускаємось вниз. Стопи ставимо ближче до сідниць, стопи, коліна паралельно, живіт втягніть, поперек прижати до підлоги. Руки через сторону ставимо за голову, робимо вдох і з видохом відриваємо лопатки. Плечі відтягуємо від вух, живіт втягнутий, маківкою тягнемось вверх. Опускаємось, вдох. І на видох піднялись. І ще вдох. На видох піднімаємось. Постарайтесь лопатки відривати вище. Шию не напружуємо. І зупиняємось в верхньому положенні. Плечі відтягнули від вух, поперек прижатий до підлоги. Задня поверхня шиї витягнута. Зараз робимо вправу, яка називається сотня. 5 хлопків руками на вдох і 5 хлопків на видох. Приготувались? Раз, два, три, чотири, п'ять. Видох, два, три, чотири, п'ять. Вдох, два, три, чотири, п'ять. Видох, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Живіт втягнутий. Плечі відтягнуті від вух. Ще трішки. Лопатки вище. І ще вдох. І видох. Плавно опускаємось, руки через сторони за голову. Витягуємо праву ногу, ліву, п'ятки разом, носки разом, живіт втягнутий, поперек прижатий. Робимо вдох і з видохом. Плавно піднімаємось. Тягнемось руками вперед, голова опущена вниз, витягуємо задню поверхню шиї. Вирівнюємо спину, відхиляємось назад і опускаємось плавно, вдавлюючи кожен відділ хребта в підлогу. Максимально плавні рухи, без ривків. Раз. І залишаємось вверху. Наступна вправа – планка лицем вверх. Ставимо руки ззаді і опускаємо на ладоні. Плечі відтягніть від вух, прогнулись в грудному відділі, слідкуйте за тим, щоб спина не скруглювалась. Робимо вдох і з видохом піднімаємось вгору. Живіт втягніть, сідниці зіжміть.
Дихаємо. Вдох. Видох. Вдох. Видох. І ще вдох. Видох. Молодці. Руки через сторони підняли вверх, ноги підзігніть, опустіться вниз, розслабтесь. Знову піднімаємось і ускладимо цю вправу, підтягуємо почергово ноги. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, і ще вдох, видох, вдох, видох, ще один раз ліва. Добре, опускаємось вниз, стопи на себе, коліна зігнули, витягнулись руками вверх, опустились вниз, розслабились. Піднімаємось, згинаємо ноги і плавно опускаємось вниз. Поставте ноги ближче до сідниць, стопи паралельно, плечі відтягніть від вух. Плечовий міст. Робимо вдох з видихом. Підкручуємо таз і піднімаємось вверх. В верхньому положенні колінами тянемось вперед, відчуваємо витягнення в області попереку. І опускаємось вниз, вдавлюючи кожен відділ хребта в підлогу. Продовжуємо. На видох вверх і вдох вниз. Слідкуйте за тим, щоб положення тіла не мінялось. Видох. Вдох. І затримуємось вверху. Втягніть живіт. Сідниці в тонусі. Вниз не падаємо. І піднімаємо почергово ноги. Права видох. І опустили вниз вдох. Ліва видох. Вдох. По можливості витягуємо ногу до кінця. Тримаємо сідниці вверху, вниз не провалюємось. Опускаємось вниз, підтягуємо ноги до себе. І потягніться вперед. Ліву ногу випрямляємо. Зовнішню руку ставимо зверху. Внутрішньо знизу, локті в сторони, плечі від вух, живіт втягнутий. І міняємо положення ніг. Вдох, видох, вдох, видох. Ногу тримаємо паралельно підлозі, максимально витягуємось. Плечі і шию не напружуємо. Затримайтесь і змінюємо положення ніг. Випрямте праву ногу, захопіться за гомілку. Якщо важко, можете захопитись за бедро. Випрямили ноги до кінця і міняємо положення ніг. Вдох, видох, вдох, видох. Живіт втягуємо. Міняємо на дві пружини. Раз, два, раз, два. І ще один раз. Молодці, підтягнули ноги до себе. І ставимо на підлогу. Руки через сторони за голову. Відриваємо лопатки від підлоги. Зменшуємо кут між ногами і підлогою. І опустились вниз. Продовжуємо видох, живіт втягнутий. Вдох. Видихаємо. І вдох. Поперек прижатий до підлоги, відриваємо тільки лопатки.
І ще один раз. Добре. Випрямте ліву ногу. За праву за хопіці. І плавно піднімаємо зверх. І переходимо в положення на животі. Опустіть коліна, опустіться вниз. Поставте ноги на ширині таза, руки на ширині плечей. І на вдох піднімаємо праву руку і ліву ногу. Голову назад не закидаємо, дивимось вниз. Опустіть. Міняємо ліва рука, права нога. Продовжуємо вдох, видох. Вдох, видох. Голову назад не закидаємо. Задня поверхня шиї витягнута. Плечі і лопатки тягнуться вниз. Виправили себе, живіт втягнули, сідниці в тонусі. Піднімаємо дві руки, дві ноги. Направляємо локті назад. Вертаємо руки на місце і плавно опустились вниз. Продовжуємо вдох, видох. Витягнули руки, вдох і опустились вниз. Максимально розтягуємось між руками, ногами. Рухи плавні, без ривків. І ще один раз. Добре, руки поставте біля грудної клітки, відштовхніться. Потягніть таз до п'яток і максимально витягуємо спину. І піднімаємось з положення планка. Робимо вдох і на видох праву ногу витягуємо назад. І поставили на місце. Ліва вдох, видох. Права вдох, видох. Живіт втягнутий. Ліва вдох, видох. І ще права. І ліва. Добре, опустіться на коліна. Потягніть таз до п'яток, руками потягніться вперед. І знову скруглюючи спину, піднімаємось. І знову ви можете залишитись просто в положенні планка, або додаємо підтягування ніг. Права нога, видох, вдох. Ліва, видох, вдох. Голова вниз не падає. Маківкою витягуємось вперед. І ще раз ліва. Опускаємось на коліна і знову тягнемо таз до п'яток. Вдох. Видох. Ліва рука вверх. Вдох. Видох. І ще. І ліва. Беремо руки в пальцевий замок. Витягуємось вверх. Опускаємо руки. Глибокий вдох. Видох. І ще один раз глибокий вдох. І видох. Опустіть плечі вниз. Витягніться за маківку вверх. Все. Дякую за те, що були сьогодні з нами. І нагадую, тренування за системою Pilates практично немає ніяких протипоказань, тому ви можете займатися ним у будь-якому віці і в будь-якому фізичному стані. Бажаю всім гарного дня. Активний партнер програми – магазин «Ровер Плюс». Відпочиваємо активно і з плюсом.